На територію України приходить арктичне холодне повітря, що спричинить снігопади і різке зниження температури повітря. Ми сьогодні зібрали всі служби, які будуть задіяні в прибиранні снігу, служби, які будуть забезпечувати життєдіяльність міста на ці вихідні. Ми повинні бути готові к тому прогнозу, який дається на сьогоднішній день. Управляюча компанія дуже важливо розуміти на ці дні, на вихідні дні, як будуть виходити дворники, графік роботи, їх кількість цих дворників, наличие посипочного матеріалу. На сьогоднішній день посипочної техніки 11 одиниць, снігоуборочної техніки 27 одиниць і тракторної техніки порядка 22 одиниць. Наприкінці минулого року ми додатково змогли завдяки фінансуванню з місцевого бюджету на комунальне підприємство отримати спеціалізовану техніку, в тому числі та, яка буде застосовуватись для прибирання території міста від снігу. Кількість матеріалу, яке було використано ноябрь-декабрь 2016 року, це 767 тонн солі і 303 тонни піщано-стальної смісі. На сьогоднішній момент на КТП 1628 на складах знаходяться запаси 984 тонн солі і 385 тонн піщано-стальної смісі. За благословенням Кременчука закупили тракторну техніку, яка в подальшому входить на райони. Техніка, з якою ми заключили договори, це 5 підприємств на сьогоднішній день, які виділяють нам 11 одиниць техніки. Для расчистки. Иван Владимирович, отработайте закрепление благоустроя бригад за тротуарами. Будем помогать управляющим компаниям ОСББ помогать убирать их территории. Потому что после массового такого выпадения снега, ну, чистить парки и скверы до асфальта не нужно. Нужно обратить внимание на тротуары, на остановки общественного транспорта.